Добрий ранок. Триває програма «Саба» на телеканалі АТР. У студії працює Олександр Сенько. Говоримо про найактуальніші і найцікавіші події в Україні та світі. «Їх там нет» – сирійська версія від президента Російської Федерації Володимира Путіна. Обговоримо з Ігорем Петренко, міжнародним експертом. Добрий ранок. Доброго ранку. Дякую, що прийшли. 7 лютого внаслідок авіаудару міжнародної коаліції на чолі з США в Сирії загинули понад 100 бійців проурядових сил. Згодом стало відомо, що в Сирії ліквідували найманців російської приватної військової компанії «Вагнер». За даними ЗМІ, кількість убитих найманців компанії «Вагнер» перевищила 200 осіб. У Кремлі не стали підтверджувати або спростовувати масову загибель російських найманців у Сирії. Давайте послухаємо відповідь прес-секретаря президента Росії Дмитра Піскова. Як ви знаєте, ми оперуємо даними, які стосуються військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації, які беруть участь у операції ВКС на підтримку сирійської армії. Даними про інших росіян, які можуть перебувати в Сирії, ми не володіємо. Рекомендуємо щодо цих питань звертатися до Міноборони. От, пане Ігоре, скажіть, будь ласка, чи очікувана для вас ця реакція від президента Росії? Ну, в принципі, абсолютно очікувана. Справа в тому, що найманці є найманцями. Це не регулярні Збройні сили Російської Федерації, за які безпосередньо несе відповідальність президент і уряд. І якісь питання участі або того, хто саме наймає там найманців, що вони там здійснюють, які у них там, грубо кажучи, мандати і так далі. Це теж питання досить дискусійного характеру, навряд чи його можна пов'язати безпосередньо з Російською Федерацією. Ну, це зрозуміло, да, ми можемо це розуміти, але таких офіційних речей немає. І, в принципі, Російська Федерація, вона застосовує таку от тактику, стратегію, точніше, того, що максимально, особливо в таких от гібридних певних конфліктах, або в конфліктах, де є досить багато різних сторін, які між собою можуть конфліктувати, да, для того, щоб залишати поле для маневрів і переговорів, варто використовувати, наприклад, найманців, яких безпосередньо прямо нормативно, скажімо так, не можна зв'язати з Російською Федерацією, але в той же час вони виконують ті функції, ті завдання, які безпосередньо йдуть з Кремля. І ця тактика не нова. Російська Федерація, думаю, що далі буде застосовувати, тому що вона досить зручна, оскільки якщо вбивають, то це не російські солдати, офіцери, а це найманці, хоча і здебільшого, я думаю, що там досить багато громадян саме Російської Федерації. Але з іншого боку, це їх вибір, тому що вони, да, солдати фортуни, вони знають, на що вони йдуть, за це отримують відповідні кошти. І, в принципі, це жодним чином не буде впливати на моральний стан якийсь там суспільства, або моральний стан самої армії, її боєздатність і так далі, ну, тому що це все ж таки не, знову ж таки, не російська армія, так? Це найманці, хоча і безпосередньо росіяни. Крім того, використання таких от організацій або компаній приватних, воно також дозволяє Російській Федерації, ну, зокрема, і вирішувати питання влаштування ветеранів, яких досить там багато, оскільки Російська Федерація приймає участь у досить багатьох військових конфліктах. Да? Оскільки, ну, те, що вони вміють робити, вони можуть його продовжувати виконувати в іншому статусі. На що можуть розраховувати родини, от, власне, учасників, ветеранів, або от всі загиблі, які є, принаймні, інформація про загиблих, яка існує, доводить те, що вони говорять про те, що це громадяни Росії. На що можуть розраховувати їх родини? Абсолютно ні на що. Є контракт, який підписує кожен військовослужбовець, доброволець різні. Там все чітко зазначено і прописано. Да, можливо, там є виплати, передбачені кампанією, можуть бути, а можуть і не бути вони передбачені. Очевидно, що ми не можемо цього знати, оскільки ці контракти навряд чи є у відкритому доступі. Тобто вони можуть бути абсолютно різними. Але від держави вони ні на що абсолютно можуть не розраховувати.
От, власне, реакція російських представників влади і коментар Дмитра Піскова, прес-секретаря Володимира Путіна, про те, що начебто не потрібно, начебто в Кремлі нічого не знають, і потрібно звертатись за даними про цих загиблих, про кількість загиблих і, власне, про те, ким були загиблі громадяни Російської Федерації, потрібно звертатись до Міноборони. Це, як ви вважаєте, чи дійсно у Кремлі не знають, що діється у Міністерстві оборони? Ну, безумовно, що вони, звичайно, знають і розуміють цю ситуацію, але, знову ж таки, чисто з такої легальної точки зору, навряд чи їм можна висувати якісь особливі претензії. І, в принципі, розуміючи той контроль над медіа, який є на сьогоднішній день в Російської Федерації, очевидно, що їм боятися особливо немає чого, і навряд чи якось суспільство буде реагувати. Ну, окрім там, можливо, ліберальної опозиції, хоча вона, знову ж таки, абсолютно керована і більше нагадує слона, якого водять по вулиці і показують всім людям. Тому, в принципі, знову ж таки, абсолютно щось серйозно хвилюватися немає. Я ж кажу, якби це була дійсно загибель 200 військових Російської Федерації, це, очевидно, була б трошки інша ситуація і інша реакція суспільства, але, знову ж таки, її можна було не те, щоб погасити, але от конвертувати те, що, наприклад, Російська Федерація нанесла удар у відповідь по тим, хто начебто був у цьому винен, але в цьому питанні не про американців ми говоримо, як з вагнерівцями було, або з іншої якоїсь там ситуації. На вашу думку, чому саме відбувся цей масований, дійсно сильний удар по частній військовій компанії «Вагнер», як її прийнято називати? І насправді, що приховується завжди за цими військовими угрупуваннями? Треба ж розуміти, так, що Російська Федерація, вона підтримує безпосередньо Асада. Да? Американці, вони не підтримують Асада, хоча зараз, в принципі, не підтримують. Там багато різних нюансів. Крім того, треба розуміти, що в Сирії на сьогоднішній день дуже багато різних гравців, кожен з яких намагається розширити свій вплив, захопити якомога більшу територію. Да? Після того, як фактично американці, вони змінили дещо свій погляд на зовнішню політику, зокрема, і необхідність, кількість і фінансові затрати на присутність на Близькому Сході, то там утворився певний вакуум, який намагаються зайняти інші регіональні лідери. Це Ізраїль, це Іран, це, знову ж таки, Російська Федерація, це Туреччина, які теж намагаються знайти відповідну свою нішу. І Туреччина, наприклад, вона з курдами намагається розібратися. Як ви для себе пояснюєте, чому відбувся цей удар? Багато різних може бути моментів. Від питання того, що можливо готувалася, це був превентивний певний удар, наприклад, якщо готувалася за підтримки, знову ж таки, цих вагнерівців, якийсь там прорив або захоплення саме урядовими силами, тому що ми ж знаємо, що там загинули і урядові сили безпосередньо пов'язані з Асадом. Можливо, це була оцінка, знову ж таки, того, що це ж не російська армія, це вагнерівці, яких не можуть, тому можна нанести відповідний удар. Це абсолютно ті речі, які можуть і будуть відбуватися за тою ситуацією, яка є на сьогоднішній день в Сирії. Тобто це не перший і не останній. Просто це те, що є більшою кількістю жертв. До цього сутичків було теж досить багато, але загиблих було менше, тому менше було резонансу. Але, знову ж таки, це не поодинокий випадок і не перший, і не останній. Насправді, вже не вперше представники російської влади знімають з себе відповідальність за військові дії своїх громадян, де б вони там не знаходились, у Чечні, на Донбасі. Чому для всього, на вашу думку, чому для всього світу зрозуміло, що відбувається, а російська влада каже, що їх там нет, їх там, це ще невідомо, чи російські громадяни, чи ні. Навіть якщо це російські громадяни, то ми за всіх не можемо відповідати. Власне, чому от постійно відбувається оця незрозуміле ставлення держави до своїх громадян? На жаль, всьому світу далеко нічого не зрозуміло. Те, що розуміють українці на сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що ми можемо зараз певним чином стримувати російську пропаганду, і дозволяє нам більш об'єктивно дивитися на ті речі, які відбуваються, це далеко не означає, що весь інший світ, він теж сприймає інформацію так, як є. По-перше, тому що досить серйозно пропагандистська машина працює за кордону Російської Федерації. По-друге, багатьом і європейцям, і американцям їм далеко все одно
на те, що відбувається в Російській Федерації. Їх цікавить їхні національні інтереси, їх цікавить в тому, щоб вони нормально жили, отримували заробітну плату, йшли в магазин, купували те, що їм потрібно, а зовнішня політика меншою мірою, окрім питання лідерства США, перемог там армії і так далі, це те, що може бути важливо. Тому це урядовці більше думають там про Російську Федерацію і на жаль, не те, щоб на жаль, але об'єктивно, вони не сприймають Російську Федерацію як вселенське зло, хоча частина, наприклад, американського естеблішменту, зокрема середньої такої ланки, вона дійсно так думає. Ну, можливо, це наслідок холодної війни і протистояння з Радянським Союзом, але, ну, наприклад, той же Трамп і найближчі його люди, вони далеко не сприймають Росію як такого заклятого ворога, а навпаки, вони б хотіли максимально інтегрувати Російську Федерацію і в питання безпеки світової, і в питанні економічного співробітництва. Ну, і це так вже далі. не перша спроба адміністрації президента і вже не першої Так. адміністрації президента Сполучених Штатів знайти діалог, вийти на конструктив, залучити Російську Федерацію. І постійно ці спроби зазнають і за час правління Обами, і за час правління Дональда Трампа, скільки він шукав компромісу, скільки він шукав цього діалогу. Ну, поки що воно не знаходить зворотньої реакції. Наразі, ну, то коли останній раз Трамп виступав у Конгресі, він зазначив, вже зробив акцент на тому, що вони посилюють ядерне, просив Конгрес посилити і фінансування, і наукову, і підтримку військових, і ядерний потенціал країни. От про що це може значити от в контексті тієї ситуації, яка відбулася нещодавно в Сирії? Те, що Це вже не Трампа... пошук діалогу, це вже реальний показ військової міці? На жаль, ні. Тут треба дивитися глибше. Трамп має досить серйозні зв'язки з компаніями, які виробляють озброєння, тому йому вигідно оперувати, хоча, до речі, він же не назвав Російською Федерацією. Він сказав, що є країни, в яких варто звернути увагу на які зв'язку посилення авторитарних тенденцій. І назвав в цьому Росію і Китай. Але ми розуміємо, що це дуже занадто м'яка форма, яка не говорить про те, що от американці визнають там росіян як вселенського агресора, з яким треба боротися. Хоча ця теза, вона ж ж таки існує. Це питання якраз заробляння коштів. Всі чудово розуміють, що це американські компанії, це додаткові робочі місця, додаткові інвестиції, і це добре для Трампа як для політика, тому що за нього буде голосувати. Це в першу чергу. Ну, а зовнішньополітичні речі для нього вони є вторинними, але важливо з точки зору загалом того ж самого республіканського оточення, ну, взагалі всього істеблішменту в Сполучених Штатах Америки. Тому тут є завжди дві певні сторони, і в даному випадку внутрішня політична вона більш превалює, ніж над зовнішньополітичною. І варто розуміти, що багато європейців вони теж так думають. Чим більше в Україні йде відкат в питаннях демократизації, буксування структурних реформ, коли ми, вибачте, людину, якому підозрюємо злочини, ми її екстрадуємо замість того, щоб розслідувати і засудити, ну це посміховисько на світ. Коли ми голосуємо за закон про реінтеграцію Донбасу з порушенням процедури, а потім кажемо, що ми не проголосуємо за постанову там кремлівських агентів, хоча питання не скільки до змісту, а скільки до самої процедури. Що може заважати, якщо є написано, що не можуть вноситися зміни до тих пунктів, які не проголосовані були на першому читанні. Значить, не можна цього робити, правильно? Якщо регламенти зазначено, що там опозиції повинні віддаватися регламенти та комітету, це повинно було бути зроблено. І незалежно від того, хто на той момент перебував в опозиції, чи то опозиційний блок, чи хтось інший. Питання в тому, що демократія – це процедура. І чим більше Україна буде демократичною, тим більше вона буде привабливою. А, на жаль, сьогодні складається в світі ситуація, коли є втома від України. Тому що, знову ж таки, у нас питання корупції. Антикорупційний суд у нас, знову ж таки, він забуксований, тому що Рада тільки в кінці лютого почне працювати і так далі. Хотілося б все ж таки повернутися до питання Так. Сходу. Питання української України там взагалі не присутнє. В Україні є свій великий конфлікт, і принаймні Російська Федерація там теж присутня. Скажіть, будь ласка, як ви розцінюєте військову міць Російської Федерації? Ну, звичайно, це дуже потужна країна, це об'єктивно, треба на це зважати. І, зокрема, Україна не може вирішити конфліктну ситуацію Російської Федерації військовим шляхом абсолютно. Всі ці речі, заяви про те, що там російська армія, вона чи там слабка, там, чи яка там і так далі, що подивіться на конфлікти на Сході, що нам вдалося стримати орди і так далі. Ну, по-перше,
військові частини Російської Федерації лише там декілька разів, там, ну можливо там десятки, вони втручалися в безпосередньо самі бойові дії. Там є дійсно ж такі найманці, які фінансуються Російською Федерацією. Крім того, треба розуміти, що той конфлікт, який у нас іде, це конфлікт без використання повітряних сил. Коли було використання повітряних сил, це була абсолютно зовсім інша ситуація і далеко не на користь України. Тому нам на це треба зважати. І коли ми говоримо про вирішення наших проблем в контексті світового, да, ми ж розуміємо, що коли, наприклад, зустрічаються Волкер і Сурков, то вони говорять не лише тільки про конфлікт на Донбасі і питання ведення миротворчої місії. Є багато ширше цей от порядок денний, адженда, да, яка говорить, це питання Сирії, це питання там Афганістану, це інших гарячих на вашу точок думку, на всій планеті. той військовий удар, який відбувся у Сирії, він показовий для Російської Федерації у чому? Ну, принаймні для представників російської влади. Для чого це було зроблено? Що він показує? В кого краще військове оснащення? Ні, ви знаєте, в даному випадку, от в усьому світі, війська це меншою мірою є якимсь кінцевим результатом, да, чогось захоплення. Це, скоріше всього, елемент переговорного процесу, якихось певних торгів і знаходження якогось компромісу. І в даному випадку, ну, можливо, американці прийняли рішення про те, що треба щось зробити, щоб, ну, як бомбардування. Ви ж пам'ятаєте, тоді крилатими ракетами десь там скільки їх там десятки були випущені, і по сирійських точках, коли попередньо було попереджені регулярні частини Російської Федерації, що вони покинули територію бази, а відповідно урядові війська Асада, вони зазнали певних втрат. І знову ж таки, це знову ж намагання показати, в тому контексті це було більше розраховано на внутрішнє політичне споживання в Сполучених Штатах Америки. Тут мова, очевидно, йде про питання, знову ж такого переговорів і пошуку якогось компромісу з Російською Федерацією, можливо, в більшому контексті. Да? Тому що американці теж розуміють, хто такі вагнерівці і звідки їм йдуть накази. Це зрозуміло. Тому очевидно, що мені просто здається, що американці і росіяни, вони намагаються зараз знайти якісь певні точки дотику. І, звичайно, що про big deal, може, мова не йде, але про низку таких small deals, да, можливо, йде мова. І Україна є частиною теж цього процесу, на жаль, багатьма причинами, оскільки ми... От як на вашу думку, принаймні, от є дуже багато відео різного, і які показує, власне, сам авіаудар Так. і літак, який використовувався для цієї мети. Російська Федерація воює і на Донбасі, і воювала з Грузією. Вона може воювати потужно лише з державами, які слабші за неї. Чи можлива військова відповідь на подібний удар, який нанесли війська США? Ну, військам США ні. Очевидно, що ні. Хоча Чому? США теж використовують, ну, тому що це може призвести Ну, правує ж до... Російська Федерація відео і різними заявами про військову свою міць. Ну, США ж теж не можуть відповісти? нанести удар безпосередньо Російської Федерації, оскільки це порушує питання ядерних валізок і того протистояння, яке може бути, все це чудово розуміють, і ніхто на це абсолютно не піде за жодних обставин. Тому, знову ж таки, не можна пов'язувати вагнерівців безпосередньо з самою Російською Федерацією. І, да, це інтерес Російської Федерації, але, знову ж таки, ну, далеко не... Це різні речі абсолютно. Регулярні війська Російської Федерації і найманці. Можливо, це взагалі був такий, ну, як сказати, супутні жертви для американців, ну і відповідно для росіян. Ми знаємо, да, що після цього відбулася розмова Трампа і Путіна. Якщо не помиляюся, Трамп був ініціатором даної розмови. Якщо не помиляюся, ну, знову ж таки, факт був, ну, очевидно, було якесь з'ясування. Ну, офіційно зрозуміло, що запитання це не було в порядку денному, те, що обговорював Трамп і Путін, але ми розуміємо, що, очевидно, вони якось піднімалися. Ну, і в зв'язку з тим, що офіційно Російської Федерації реакції, ну, немає і, очевидно, що бути не може в даному випадку, в зв'язку з тим відношенням до найманців, які в них зараз є, і ті завдання, які вони перед ними ставлять. Ну, але знову ж таки, очевидно, що це є елементом цієї загальної картини
домовленостей, які відбуваються на сьогоднішній день. Дякую за реальну позицію щодо сьогоднішньої історії. Ігор Петренко, Дякую. експерт-міжнародник, був гостем на нашої студії. А зараз ми виходимо на рубрику «Цей день в історії». 14 лютого 1876 року канадський винахідник Олександр Белл продемонстрував роботу першого придатного для використання телефону і подав заявку на його патентування. Він зробив це дуже вчасно, оскільки, як виявилось, згодом лише на 2 години пізніше заяву на отримання аналогічного патенту подав інженер Елішіа Грей, котрий багато років згодом судився з Беллом за пріоритет даного винаходу. Цей день 1994 року у в'язниці Новочеркаська Ростовської області Росії страчений Андрій Чикатило, серійний вбивця, визнаний судом винним у смерті 53 осіб, з них 35 дітей. 14 лютого 2008 року масове убивство в університеті Іллінойсу. Колишній його студент Стів Казмерчак, озброєний 2 пістолетами і дробовиком, зайшов в аудиторію, де йшла лекція, і здійснив 54 постріли. Загинуло 5 чоловік і 18 були поранені. Після приїзду поліції вбивця застрілився. В цей день 2010 року Центральна виборча комісія України зареєструвала президентом України Віктора Януковича, який у другому турі виборів з перевагою у 3,4% переміг Юлію Тимошенко. 14 лютого 1897 року помер Пантелеймон Куліш, український письменник, історик, мовознавець, автор першої фонетичної абетки для української мови, що лежить у основі сучасного українського правопису. А ще цей день відомий ввійшов у історію як День усіх закоханих. Саме про це ми поговоримо за кілька хвилин з моєю наступною гостею. Залишайтесь з нами.